Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні бандероль від Національного банку України. Зараз вам разом подивимося, що ж у нас тут цікавого прислали. Цей раз мені запакували цю такую коробочку. Коробочку запаковано. Так, є конверт з цінами. Що це, скільки коштує? Ось так, ось зараз відкриємо і дивимося, що ж у нас там внутрі. Мені Національний банк прислав, бачу поки поролончик, новий конвертик. Поролончик забираємо, щоб не тут не широдів. Там конвертик, конвертик у нас такий ж запечатаний. Взяти конвертик і достаємо. Достаємо. Перше, це у нас такий ось Національний банк України, пам'ять на банкноти, номінал 20 гривень, до 160 річчя від дня народження Івана Франка. Ось така ось банкнота, в комусь вона оформлені. Замовляв я зовсім друге, але вже бачите, банкнота з загибом, тобто неаккуратно заупаковували, тобто вже не юнці стан, шкода. Мене це не було в обігу, а вже. Так, номер у нас не супер такий ж. 177-640. Ну, вирішив заказати. Дискусія з голограмою, 160 років для народження. Ми акуратно запаковували, на великий жаль. Ну, хоч цей раз банкнота більш така представницька. У мене вже одна така є, але в обичному конверті, як тоді йшла. Я може ту положу сюди, а ту туди. І буде. Так, коштувала вона мені. Так, сувенірна упаковка. Коштувала вона мені всі разом. 49 гривень, здається. Да, 49 гривень, дорого, звісно. Але хай буде. Добренько. Наступне, що я тут ще замовив. Там, там є якийсь сувенірний пакет. Ага. Сам вам замовляв. Там нічого тут нема. Так, 30 років Незалежності України. Така ось пам'ятна монета України в такомусь гарному, гарній. Пам'ятна монета, присвячена доленосній події, що відбулася 30 років тому, коли 24 серпня 1991 року Верховна Рада України прийняла історичний документ «Акт проголошення незалежності України». Український народ у разі часи боровся за право мати свою національну державу, мову, культуру. І сьогодні Україна на світовій карті незалежна держава. Наша незалежність тримає ціна історичній пам'яті народу, його традиціях, духовній та культурній спадщині. Якась монетка, сувенірний. Стоїть, не хоче воно в нас доставатися. Спробуємо таку гарненьку достатки. Так, ось така ось у нас монетка. Гарна монета. Нічого не скажеш. Коштувала вона мені у нас в банки 103 гривні. З таким сувенірним блистером. Чудово, дуже мені подобається ця дана монетка. Ну, в принципі, саме замовлення було, це вже попутне, додаткове. Що у нас там по даній монетці? Це у нас номінал гривень, матеріал Нейзельбер, діаметр 3516, спеціальний антициркулейтед, тампа-друк триплений, 50 000 штук тираж.
Ну, в принципі, чому я це все замовляв? Заради оцеї все монетки. Щас я не... Пільню від скотчу. Це у нас така ось красота. Інвестиційна монетка 30 років незалежності України. Ти у мене єдина. Ось така ось, монетка срібна, 31,1 грама, інвестиційна монета. Одна гривня. Гурт «Уклений». Придбав її собі як інвестиція. Хай лежить. Обійшлась вона мені 910 гривень. Я думаю, що це недорого. Ну, в принципі, дуже я довольний. Ось основне, що я замовив. Дану посилку від Національного банку України. Да, було б, звичайно, чудово, щоб вона була, як звичайно, вони люблять, в коробочках. Але такого немає, приходить вона отак. Так що залишиться мені її покласти тільки в пакетик. І спеціальну коробочку, де я зберігаю свої монетки. На цьому наше відео буде завершуватися. Всім дякую за увагу, прошу підписатися, пишіть коментарі, задавайте питання. До нових зустрічей на YouTube-каналі. До побачення!